сьогодні більш така монотонна робота, тому що ти відпрацьовуєш, ти ставиш руку. Аби не втратити техніку, треба вколоти шпагу і мішень більш як 1000 разів за годину, каже Олег. Ці мішені заміняють йому зараз партнерів по фехтуванню. Двобої неможливі, бо з Миколаєва, який ворог нещадно обстрілює мало не щодня, більшість спортсменів виїхали. Навіть із тренером Олег спілкується виключно телефоном. Ти обов'язково, коли колеш, тот саме подушку горизонтально клади на захльости. Так, захльости. Вся збірна України з фехтування на візках через війну зараз тренується у Німеччині. Олег у Миколаєві залишився один. Війна якось мене більш такий смак до спорту він виріс, тому що я зрозумів, що спорт для мене це та справа, яка допомагає мені в моєму житті. Тренується Олег у напівпідвальному приміщенні старенького клубу для інваспортсменів «Вікторія». Було обращення від «Вікторії» і приїхали, зашили повністю, тому в якоїсь степені «Вікторія» захищена. Тим більше, що був зроблений ремонт, сподіваюся, що прилітати сюди не буде, але ми захищені, наскільки це можливо. Місяць тому Олег здобув срібло на змаганнях у Польщі, а на наступній паралімпіаді мріє завоювати золото. Важливо спортсменам, ведучим спортсменам в Україні зараз виїжджати на змагання, розповідати що всьому світу, що ми є, що ми сильні. І треба, щоб наш прапор майорів на п'єдесталах. Це наш імідж, це наша сила. Втім, відвідувати змагання дедалі складніше. Перш за все, фінансово. На найважливіші поїздки Олег витрачає власні гроші. До того ж, сама подорож для інваспортсмена – ще те випробування. У нас дуже багато речей з собою. Це чохол, який важить там, більше 20 кілограм. Це коляска фехтувальна. Ми фехтуємо на окремих колясках, не на тих, на яких ми їздимо. І самому виїхати, це дуже важко. Та попри війну і всі інші складнощі, в наших фехтувальників є великі шанси перемагати на найближчих світових змаганнях, переконаний головний тренер збірної. Адже боротися і перемагати в українців у крові. На допомогу прийде український характер, який наші воїни демонструють зараз на передовій. Да, даже в период того, что, может быть, не подготовка оставляет желать лучшего, но участвуя в соревнованиях, ребята настолько включаются и настолько отчаянно сражаются. У проміжках між ворожими обстрілами та тренуваннями Олег ще й встигає волонтерити. Разом із приятелями виробляють та розвозять важливе для військових обладнання. А після війни та спортивної кар'єри хлопець мріє побудувати реабілітаційний центр, де зможуть отримувати допомогу талановиті діти з інвалідністю. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».